Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі «Тема». Сьогодні говоримо про захист прав, свобод, інтересів наших громадян. І не декларативно, а як воно відбувається на ділі. Найперше, мова піде про надання безоплатної правової допомоги. Про те, як діє дана державна система, нам сьогодні більше розповість наш гість у нас у студії. Радник міністра юстиції України, народний депутат України Ігор Алєксєєв. Вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Ігоре, отже, вже більше місяця, як запрацювала дана програма, по всій Україні відкрилися в кожній області декілька центрів з надання вторинної безоплатної правової допомоги, при тому, що первинна, ми знаємо, працює вже декілька років. І що от на сьогодні ви можете сказати, що проявилося, що показала система, що можна сказати з першого досвіду? Чи пішли люди в центри вторинної допомоги, тому що це доволі серйозні питання, на відміну від первинної. І чи готова система відповісти на прагнення людей? Доброго дня, ще раз дякую за запитання. Насправді, надзвичайно актуальна тема і прискіплива увага і багатьох в нашій державі до роботи центрів безоплатної правової допомоги, вона абсолютно не надумана. Чому так? Тому що за попередніми підрахунками близько 8 мільйонів українців різних категорій, в першу чергу, це що стосується малозахищених верств населення, пенсіонери, інваліди, ветерани війни, учасники АТО, вони якраз і мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги в цивільних та адміністративних справах. В кримінальних справах у нас правова допомога вже надається в регіональних центрах. Регіональні центри, вони створені в обласних центрах, а переважної більшості. А центри безоплатної вторинної правової допомоги, їх було створено за рішенням уряду 100 центрів. Всі вони розпочали свою роботу з 1 липня, і в Хмельницькій області функціонують 4 центри. Це Хмельницький міський центр, Кам'янець-Подільський, Староконстантинівський та Шепетівський центр. Тобто всі 4 центри, вони, коли їх створювали, в першу чергу брали можливість фактично охоплення максимальної території, щоб людям зручно було звертатися до цих центрів, максимально не витрачаючи час. І ті результати, про які ми вже маємо по Хмельницькій області, зокрема, і ті цифри, які ми маємо в цілому по Україні, однозначно підтверджують те, що попит на правову допомогу надзвичайно високий. Надзвичайно високий, люди звертаються з різних питань. В переважній більшості це питання спадкування, питання виконання рішень судів, питання оформлення земельних ділянок, багато питань щодо оформлення субсидій. І якраз ті центри, які створені, вони якраз і повинні надавати весь спектр консультацій в цих питаннях. Що важливо? На відміну від первинної правової допомоги. На вторинній правовій допомозі залучаються також і адвокати. Тобто, крім консультантів, які перебувають безпосередньо в центрах і можуть надати там консультацію, в тому числі як в вигляді первинної допомоги, це раз, і взагалі консультацію будь-якій особі, яка може звернутися до центру і розповісти про проблематику, ми ставимо за взірець те, що ніхто, хто звернувся до центру, не має піти без консультації. Тобто, якщо людина звернулася, то вона, як мінімум, повинна отримати роз'яснення, якщо треба піти в іншу державну установу, роз'яснення, які документи отримати. А по тим справам, де є рішення про можливість надання безоплатної вторинної правової допомоги, наказом, відповідними дорученнями центрів, призначаються адвокати. В цілому по Україні на прозорих конкурсах було відібрано більше 5 тисяч адвокатів. По Хмельницькій області в рамках роботи центрів безоплатної вторинної правової допомоги в цивільних та адміністративних справах це біля 60 адвокатів. І ще 70 адвокатів – це які надають саме правову допомогу в кримінальних справах. І ці адвокати, якраз вже після того, як йде призначення, вони безпосередньо співпрацюють з клієнтом. В кожному центрі є відповідні виділені приміщення, в кожних центрах виділені обладнані комп'ютерами робочі місця, де адвокат
у визначені часи приходить, в узгоджені часи з клієнтом і безпосередньо надає йому правову допомогу. Готує позови до суду, готує роз'яснення, консультації. Ну, все те, на що розраховує громадянин, і все те, що він не може отримати у платного адвоката. Тому що ми знаємо, що оплату послуг адвоката не може дозволити собі значна частина населення. І якраз урядова ініціатива розрахована була на те, щоб найбільш незахищеним верствам населення надати таку допомогу безкоштовно. Причому треба відзначити, що ті адвокати, які співпрацюють з центрами, це не початківці, а в більшості випадків це люди, які мають за своїми плечима по 20, по 30 років досвіду. Це люди, які зацікавлені надавати допомогу, тому що вони в першу чергу дорожать своєю репутацією. А для адвоката репутація – це, мабуть, найбільший скарб після його знань. І ніхто з адвокатів не зацікавлений в тому, щоб, знаєте, другорядно відноситись до допомоги, яку надає він при центрі безоплатної правової допомоги, а в порівнянні з допомогою, яку він може надати клієнту за гроші. Більш того, держава передбачила, і не це є фінансування оплати роботи адвокатів. Тобто ця робота адвоката – це не робота пробону. Він отримує за це гроші. Там є фіксовані ставки за кожне відвідане судове засідання, за кожен підготовлений процесуальний документ. Тобто адвокат отримує кошти з державного бюджету. Відповідно, держава має у нього запитувати, як він надає такі послуги, чи добросовісно він відноситься до своєї роботи. І перша статистика, яка вже маємо в цілому по Україні, по Хмельницькій області, зокрема по Хмельницькій області, біля 250 людей звернулися в центри, які відкриті на території Хмельницької області. В цілому по Україні це більше 7 тисяч звернень. Тобто процес запустився, процес фактично працюючи в пілотному режимі, бо, чесно скажу, відверто, не всі знають про таку можливість, не всі знають, що він може отримати допомогу, в яких справах, де працюють ці центри. І головне, люди так скептично ставляться, що ця допомога надаватиметься безкоштовно і кваліфіковано. А вона так і надається – кваліфіковано і безкоштовно. А з якими питаннями вже йдуть люди? От ви аналізуєте картину взагалі по Україні, ну і, зокрема, в нашій області. І з якими, можливо, питаннями ви очікуєте піду далі, коли дійсно обізнаність суспільства щодо такої послуги зросте? Так, ми ведемо статистику таку, я вже зазначав. Це і питання спадкування дуже багато, це десь 15%. Це і питання оформлення взаємовідносин, зокрема, оформлення земельних ділянок, це теж 10-15%. Питання там, сплати аліментів дуже багато турбує людей. Але, в принципі, те, що ми бачимо, абсолютно різноманітні питання звертаються. Тому якраз і фаховість людей, які працюють в цих центрах, якраз і надзвичайно важлива. В чому ми не можемо абсолютно, не сумніваємось, це фаховості тих людей, які працюють як консультанти, як адвокати. Простий приклад, зокрема, по місту Хмельницькому, декілька людей з управління юстиції пішли працювати в центрі безоплатної вторинної правової допомоги. По-перше, там вищий рівень заробітної плати, ну, в принципі, це і мотивувало людей піти. А люди, які йдуть з юстиції, в юстиції контактує з абсолютно більшістю питань буденних, які пересічні громадяни цікавляться. Тому якраз і за Хмельницьку область якраз ми не хвилюємось в частині кваліфікації цих людей. Але треба відзначити, що насправді ті питання, які звертаються, дуже багато типових питань. І якраз по цим питанням ми з керівництвом юстиції області домовились і Міністерство юстиції допомагатиме. Максимально будемо проводити правороз'яснювальну роботу, готувати різноманітні пам'ятки, щоб люди піднімали свій правосвітній рівень і по найбільш затребуваним питанням, там оформлення спадщини, оформлення земельних ділянок, реєстрація нерухомості, реєстрація там приватного підприємства, щоб вони не йшли і в
в тому числі не витрачали час у консультанта, щоб були відповідні роз'яснювальні документи. Ну, а вже якщо цього недостатньо, то, звичайно, двері відкриті, ми всіх раді бачити. Ви порушили дуже важливе питання – кваліфікації адвокатів, які будуть працювати в цій системі. Держава оплачує їх роботу, відповідно, держава має право контролювати якість роботи. В якій формі це може здійснюватися і чи зможе, до прикладу, громадянин оскаржити дії свого адвоката чи попросити заміни у разі сумнівів щодо якості його роботи? Ви знаєте, тут все ж таки адвокатська спільнота, вона, я ще раз кажу, дуже дорожить своєю репутацією. Якби є звичайні механізми дисциплінарного впливу і на адвокатів. Але я тут наведу вам дуже красномовну цифру, яка в першу чергу якраз і показує рівень довіри до цієї допомоги і рівень відношення з іншої сторони адвокатів до клієнтів. Безоплатна правова допомога в кримінальних справах надається з 2013 року. В середньому по Україні десь більше, десь менше, десь 15-20% був відсоток відмов клієнтів від адвокатів. Тобто клієнт незадоволений був роботою адвоката, адвокат навіть міг дозволити собі не прийти в судове засідання, неякісно підготувати документи. І якраз ця статистика і підтверджує. А за 2014 і 2015 рік ми суттєво, по-перше, підійшли до питання відбору адвокатів. Це раз. Що нам дозволило вже в 2015 році? Рівень відсоток відмов клієнтів від адвокатів наближається до 0,1-2%. Тобто клієнти задоволені. Клієнти, по-перше, усвідомлюють на своїй практичному житті, що правову допомогу можна отримувати. Вони її задоволені і тим самим радять своїм близьким, знайомим, друзям, що є така допомога. І головне, мені вона була надана якісно. Якраз такий відсоток і свідчить про те, що нам зараз не стоїть питання там, позбавлення ліцензії адвокатів. Адвокати дуже фахово, дуже якісно відносяться до своєї роботи. Насправді, середньостатистичний українець має доволі низький рівень правової освіти. І в цьому, ну, насправді, немає нічого страшного. Це абсолютно зрозуміло. Для того і потрібна кваліфікована допомога. Але людина, коли звертатиметься у такий центр, може неправильно визначити категорію, суть своєї справи. Тобто звернутися, до прикладу, у центр вторинної безоплатної правової допомоги, насправді, лише за якоюсь консультацією, яку має надати система первинної допомоги. Як передбачено цю систему організувати так, щоб людину не посилати далі по кабінетах, по структурах, чи нададуть їй допомогу, яка, можливо, не відповідає назві і суті центру, але з якої звернулася людина? Я можу сказати більше. По закону безоплатну правову допомогу мають право на лише незахищені верстви населення. Тобто, якщо людина там підпадає під цю ці категорії, вона може отримати правову допомогу. Але концепція роботи цих центрів, вона жорстко контролюється і міністром юстиції, і керівництвом держави, що всі люди, які звернуться до цих центрів, вони повинні отримати як мінімум консультацію. Тобто там немає поки що, знаєте, це з поганою чи навпаки гарно чи непогано, що людей немає черг там в цих центрах. Тобто є відповідні ресурси фахівців, які можуть надати цю консультацію, цю допомогу. Ми, звичайно, усвідомлюючи, що питань у людей, які може бути надана допомога, надзвичайно багато. І ті кількість заяв, які вже опрацьовані, ми чудово віддаємо собі раду, що їх набагато більше. Там тисячі людей, які потребують правової допомоги. Якраз і мета і мого візиту, і інших моїх колег максимально роз'яснювати, що є такі центри, що люди туди можуть звертатися. І ми розраховуємо, що кількість людей буде набагато більше. А повертаючись до цього питання, ще раз кажу, в центрах безоплатної правової допомоги працюють надзвичайно кваліфіковані особи. Їх рівень набагато вищий, ніж тих посадовців, які працюють в центрах первинної допомоги. Тому сумнівати, що там буде надана консультація, у мене немає.
З огляду на те, що кількість людей, які звертатимуться у ці центри, буде зростати, і це дійсно очікувана така статистика, чи планується збільшення кількості таких центрів? От у нас в області їх 4. Насправді, попри те, що визначально розрахували доволі грамотно географічне їх розташування, щоб люди з різних районів, які навколо цих центрів, могли до них доїхати, звичайно, зручніше було б, якщо б центрів було більше і частіше вони зустрічалися. Чи є в перспективних планах таке збільшення? Ну, звичайно, скажу свою особисту думку, хотілося б, щоб, умовно, в кожному райцентрі був відділ чи напрямок підрозділу цього центру, який буде надавати кваліфіковану допомогу, і фактично ця послуга буде максимально наближена до людини. Але треба віддавати собі, що в цьому році уряд виділив безпрецедентно велику кількість грошей в державному бюджеті на інституційну розбудову цих центрів і виплату винагороди адвокатам. Якщо не помиляюся, близько чверті мільярда гривень. То навіть в складних економічних умовах уряд винайшов ці кошти для того, щоб розбудувати ці центри. Звичайно, якщо ми побачимо, що буде потреба географічно десь відкривати додатковий центр, надзвичайно високий попит, то обов'язково ми будемо піднімати питання, можливо, вишуковувати джерела для того, щоб відкрити додаткові центри. Але ті центри, які відкриті, знаєте, дай Бог, щоб вони запрацювали якісно на всю потужність. Ті центри, які є, вони можуть фактично задовольнити попит 8 мільйонів українців. І от ми з вами заговорили вже про наближення послуг до людей. Україна насправді сьогодні проходить дуже важливий історичний переломний момент – процес децентралізації. Можливо, ми ще до кінця не усвідомили, але це тягне за собою кардинальні зміни. І поки ми говоримо про збільшення владних повноважень на місцях, про збільшення фінансового ресурсу на місцях, а також необхідність зростання участі громади у процесах, які тут на місцях відбуваються, маємо розуміти, що є така одна мета – це наближення послуг, ресурсів до людей. Давайте зараз докладніше про це поговоримо, тому що насправді отаких послуг адміністративних людина, окрім правової допомоги, потребує у своєму буденному житті дуже багато. Дуже багато довідок, відомостей, процесів реєстрації. На якому ми етапі сьогодні і як в перспективі це і коли стане зручніше і дійсно ближче до людей? Дякую за запитання. Дуже важливе підняв питання. Безумовно, наближеність послуги до громадянина, вона це не просто на словах, це повинно бути на ділі. Якраз тут є такий фундаментальний принцип побудови місцевого самоврядування, він називається принцип субсидіарності. Це принцип, який і закладений в змінах до Конституції, це принцип, який міститься в засадничих документах, які формують Європейський Союз. За цим принципом умовно передбачається, що максимальна кількість адміністративних послуг, побутових, я не кажу там про реєстрацію політичної партії чи реєстрацію іноземних інвестицій, а звичайні побутові послуги. Отримання паспорта, реєстрація нерухомості, реєстрація місця проживання, абсолютно там прості довідки, вони повинні надаватись максимально наближеними до людини. Тобто за принципом витягнути руки. Це означає, що людина не повинна їхати в обласний центр, а отримувати їх максимально близько. Ось якраз тут і включається принцип, де всі послуги максимально повинні бути наближені до громадянина. В кожному селі, в кожному райцентрі. А як ви знаєте, у нас є така структура центру надання адміністративних послуг. В різних регіонах, там, в залежності від того, як вони спроможні, вже зараз ці центри надають більше 100 різноманітних побутових послуг. Десь більше, десь менше, але в середньому там 100-120. Цих послуг насправді ще більше. І концепція якраз їх об'єднати в одному місці, щоб людина знала, що вона прийде в приміщення, і вона там, по-перше, зможе зареєструвати свій бізнес, стати приватним підприємцем, вона може там отримати паспорт, вона може там зареєструвати акт цивільного стану, народження дитини, ну, максимально широку кількість послуг. І якраз в контексті цих ініціатив треба відзначити, що
Тут в тому числі і відіграє важливе питання воля того чи іншого державного органу. Чи готовий він розпрощатися зі своїми послугами, повноваженнями, які він надає на центральному рівні через мережу регіонально своїх відомств? Чи це управління юстиції, чи земагентство, чи міграційна служба? Чи він все ж таки, розуміючи, що майбутнє за децентралізацію, готовий їх віддати на місця? Кожний орган по-різному на етапі знаходиться. Ось я можу говорити з впевненістю про Міністерство юстиції, тому що ми зараз спільно з Міністерством юстиції добровільно підготували законопроекти, які передбачають якраз відмову Міністерства юстиції від цих повноважень, передачу повноважень на місця. Це стосується реєстрації нерухомості, це стосується реєстрації бізнесу. Це ось два ключові сфери, де в середньому по Україні там 3,5 мільйонів контактів людей по цим питанням. Чи то отримання тієї чи іншої довідки, виписки, витяги, чи реєстрація, перереєстрація нерухомості, чи реєстрація підприємства. Тобто це дуже фактично публічна і побутова послуга. За тією концепцією, яка зараз пропонується, які законопроекти вже внесені в парламент, пройшли перше читання, і ми сподіваємось, що в вересні-жовтні вони будуть прийняті в цілому, повноваження Міністерства юстиції по наданню цим послуг будуть передані на місця. Тобто місцева влада буде через свої центри надавати ці послуги. Але в чому різниця того, що є зараз? Дійсно, вони ці послуги надаються фактично в ЦНАПах умовно. Але гроші, які людина платить за збір адміністративний, вони йдуть до державного бюджету. У нас запропонована революційна концепція, але це концепція, яка повністю вибудована на європейській моделі. Вона передбачає, що той суб'єкт, який надає послугу, він отримуватиме і гроші. Тобто, наприклад, якщо ми беремо, наприклад, лише одну невеличку сферу послуг Міністерства юстиції, реєстрація нерухомості, 1 мільярд в цілому по країні, по Хмельницькій області мені давали статистику десь 15 мільйонів. 15 мільйонів, але це старі показники, в цьому році буде їх ще набагато більше. Ось раніше ці гроші пішли до державного бюджету, тепер ці кошти повній мірі залишаться в місцевому бюджеті. І відповідно територіальна громада, місцева влада самостійно вирішуватиме, як ці гроші використовувати. Якщо потрібно побудувати додатковий центр, бо ми знаємо, що існуючої мережі центрів надання адміністративних послуг, і в тому числі і по Хмельницькій області, недостатньо для того, щоб забезпечити потреби всіх людей. Дійсно, аби не було черг, тому що перелік послуг зростатиме, кількість людей, які звертаються, зростатиме, і знову стає питання, одного-двох центрів замало, їх має бути набагато більше. Але тепер у місцевої влади є фінансове джерело. Є інструмент. Він усвідомлює, що він може надати цю послугу якісно в межах Хмельницької області. То він, якраз і отримуючи ці гроші, буде витрачати їх на те, щоб розбудувати мережу. Тому що концепція цих законопроєктів, вона не обмежується областю. Вона зареєструвати ту чи іншу дію можна в межах всієї України. Ну, щоб людині було простіше. Тут був використаний абсолютно якісний і ефективний грузинська модель, де там навіть послугу можна за кордоном отримувати. Людина не повинна бути обмежена межами області для того, щоб реалізувати своє право, чи зареєструвати підприємство і розпочати свій власний бізнес, чи зареєструвати нерухомість. Але, розуміючи таку ситуацію, якраз і місцева влада буде зацікавлена в тому, щоб ці послуги фактично не тікали. Люди не тікали з області, а залишались на місцях. Тому що це додаткові кошти. За ці кошти можна, по-перше, я вже сказав, забезпечити розбудову центрів. По-друге, виплата винагороди і достойної заробітної плати тим адміністраторам, які є. Тепер, фактично, у адміністратора є законна можливість надавати послуги, фактично працювати якісно. Тому що, якщо раніше там включалась корупційна складова, тепер, навпаки, він надасть більше послуг,
і ці кошти будуть виплачені, повернуть йому в кінці місяця в якості додаткової заробітної плати. Тому якраз і адміністративна децентралізація разом з бюджетною децентралізацією якраз і передбачає те, що місцева влада буде забезпечувати весь спектр послуг. І вже від місцевої влади буде залежати, чи готова вона своїм громадянам, своїй громаді надавати якісні послуги. Я думаю, що і напередодні місцевих виборів, і взагалі в цілому, ну, я сильно сумніваюся, що громада, місцева влада не буде робити дії на користь жителів того села, селища, міста. Але ви тут знаєте, ви тут підняли важливе питання, що розширення кількості послуг об'єктивно там зумовить розбудову цих центрів. Так, звичайно, центри по можливості треба розбудовувати. Але одночасно потрібно максимально спрощувати процедури, робити їх дистанційними, тобто електронними, щоб людина, знову ж таки, маючи можливість, вона не йшла навіть в гарний, прозорий центр, де немає черг, але вона могла отримати цю послугу, фактично знаходячись за цим столом, маючи перед собою комп'ютер і мережу інтернет. І, зокрема, Міністерство юстиції починає впроваджувати такі пілотні проекти. Десь пілотні проекти вже зарекомендували себе і стали повноцінною практикою по всій країні, зокрема. Мені тут імпонує приклад отримання витягів виписок довідок по реєстрації юридичних фізичних осіб. Якщо раніше виключно в паперовій вигляді, то тепер людина може заповнити аплікаційну форму, сплатити своєю карткою і отримати цей же документ в електронному вигляді. Подальшому, якщо їй потрібно, вона може його роздрукувати. Цей документ без жодних печаток, без жодних підписів, без жодного проставлення якихось відміток посадової особи, має таку саму юридичну силу. І з цим документом можна піти в банк, в інші установи, де такі документи вимагаються. І, знову ж таки, тут питання популяризації цих ініціатив, не всі знають. Але ось за декілька місяців роботи в цілому по Україні вже 50 тисяч людей отримали такі довідки. Тобто 50 тисяч людей не стояли в чергах, не контактували з чиновником, а фактично, знаходячись у себе чи вдома, чи на робочому місці, отримали такий документ. Більш того, ми стимулюємо людей до максимального використання інтернету, IT-технологій тим, що така довідка в електронному вигляді коштує навіть дешевше, ніж якщо людина хоче її отримати в паперовому вигляді. В цьому питанні ще такий важливий момент, аби система частіше працювала автоматично на користь людини. До прикладу, коли ми говоримо про електронні бази, реєстри будь-яких даних, то хотілося б у якомусь найближчому майбутньому побачити, як обмін цими даними здійснюється без участі людини між різними організаціями. Тобто абсолютно в такому холодному електронному вигляді, коли людині не треба навіть було би ходити робити заявки. Я вже не говорю про те, що взяти в одній установі з електронного реєстру довідку паперову і занести її в іншу установу, щоб в інший електронний реєстр з цієї довідки внесли дані. Тобто, щоб цей обмін даними на користь людини відбувався автоматично, до прикладу, як зараз пільговікам необхідно підтверджувати свій статус. Адже з 1 липня, згідно з законодавством, певні комунальні розрахунки змінилися для великої кількості пільгових категорій. І от в даному випадку кожна установа володіє своєю базою. Дуже хотілося, щоб вони обмінювалися без того, що людина ходить щось, просить, щось заявляє. Ви вірите в таке майбутнє технологічне України? Ну, знаєте, я навіть не те, що вірю чи не вірю, у нас є чіткі строки, де, зокрема, по окремим реєстрам, такий обмін відбуватиметься в електронному вигляді. Тобто, основна ідея взагалі взаємовідносин держава громадянин, це те, що держава не повинна вимагати у громадянина документи, зокрема, один державний орган,
вимагати у людини документи, які містяться в іншому реєстрі, у іншого державного органу. Тобто те, що держава вже знає, вона володіє цими даними, вона не повинна вимагати від людини підтвердження цих даних. Абсолютно вірно. І, зокрема, от по Міністерству юстиції такі ініціативи вже напрацьовані. Ми сподіваємося, що до кінця року, принаймні по тим реєстрам, де є розпорядниками і адміністраторами є Міністерство юстиції, такий обмін буде йти вже в автоматичному порядку. Тобто не потрібно вже звертатися до іншого органу. Знову ж таки, ось повертаючись до теми максимального спрощення і наближення держави до людини, знаєте, тут можна навести дуже багато прикладів. Ось на завершення дуже хочу красномовний приклад. Хмельницька область одна із перших вже наступного тижня управління юстиції розпочне прийом громадян в скайп-режимі. Тобто людина, не потрібно їй їхати до Хмельницького, до обласного центру і спілкуватися з начальством, вона може прийти до відповідного районного центру і задати питання. Відповідно, швидке реагування і фактично послуга чи контакт чиновника з людиною максимально наближається і стає, ну, руйнуються кордони. Кордони кабінетів, кордони бюрократії і якраз з цим і майбутнє. Дуже вам дякуємо за докладні роз'яснення і оптимізм. Я нагадую нашим телеглядачам, гостем теми сьогодні був радник міністра юстиції, народний депутат України Ігор Алексєєв. А це була тема. На все добре.